Фух, Нарешті встановив термоакумуляторну ємність фірми Терміко. Досить довго вибирав виробника. Хотілося, звичайно, українського виробника по той причині, що треба все-таки підтримувати українського виробника, і, в принципі, залишився задоволеним. Якість, на мою думку, починається з упаковки. Досить гарно був упакований на новій палеті, грамотно був упакований. Доставляли фірмою перевізником delivery. От, в принципі, всі різьби все, все чітко закручувалося. Тобто, все було встановлено так, як я. Ну, скажімо так, попередньо запроєктував з менеджером, тобто клієнт має змогу перед виготовленням ємності вказати діаметр виходу, діаметр входів. Що, на мою думку, дуже зручно, тому що на ринку не завжди, якщо ви будете покупати готову ємність, ну, все вам буде підходити. От, тому компанія Терміка дає от цю можливість максимально вашу майбутню. Вашій майбутній теплоакумулятор адаптувати для вашої котельни. От, В моєму випадку я її брав, щоб вона працювала в парі з електрокотлом. Тобто, я собі замовив на 12 кВт, верхній теплообмінник. Верхній теплообмінник. Основні виходи на спаленні я поглушив. От, і в мене в принципі, виходить, дана зона працює в парі з електрокотлом. З електрокотлом. Якщо падає температура, температура в ємності, підключається, підключається тоді вже автоматичний електрокотвол і далі обгріває будівлю. От, в принципі, поки це ці пусконаладжені роботи йшли, я цю ємність нагрівав. І не відбирав в неї тепло. Ну, скажімо так, за сутки вона втрачала дето біля ну, скажімо так, 15 градусів, що, як на мене, дуже є хорошим показником. Тобто, що виходить, що і скажімо так, саме оцей кожух утеплювач. Да? Він справляється, він ну, досить гарно справляється зі своєю роботою. В принципі, як я не нагрівав цю ємкість, от, пробував так, зверху класти руку, вона не тепла. Вона тої з температури, той, що в котельні. це означає, що, ну, на мою думку, що е, утеплювач правильної товщини підібраний і максимально зберігає тепло, теплоносія. От, бажаю компанії Терміко гарних клієнтів, от, і щоб ви розвивалися і все у вас було якнайкраще. Дякую за вашу роботу.